Загиблих воїнів у Другій світовій війні у Хмельницькому вшанували хвилиною мовчання на військовому кладовищі, що на вулиці Кам'янецькій. Прийшов сьогодні віддати шану загиблим Григорій Атаманюк. Розповідає, у 1941-му, коли йому було 15, разом з однолітками допомагав партизанам на рідній Віньковеччині. Згодом пішов до війська. 19-річним юнаком звільняв Берлін. Освобождали Польщу, тоді в Германію. Я дійшов до Берліна. Мою маму побили так, що моя ціль була така – дійти до Берліна і знищити фашизм, щоб фашистів більше не було. Я наростаю, написав, що я, Атаманюк Григорій Сергійович, прийшов з Кам'янки з Подільської області, Віньковецького району, село Пилипе Олександрівське, щоб Германія більш до нас не ходила. 6 років тому назад був там в Германії, дивився, де моя розпис. Розписи моєї там нема, а розпис внутрі наростає. На обліку Хмельницької обласної організації ветеранів перебуває 230 тисяч людей, розповідає перший заступник голови організації Борис Мельник. Сюди входять і учасники бойових дій, і Другої світової війни, особи, які брали участь в виконанні інтернаціонального обов'язку. Сюди також входять і учасники тилу, які під час війни працювали на потреби фронту. Сюди входять і діти війни, тобто ті, які до війни були і під час війни народилися. Сюди входять і ряд осіб, які народилися у застінках концлагерів. І великий загін людей, які працювали на відбудову після закінчення війни. З цієї кількості, додає, залишилося 330 осіб, які безпосередньо воювали під час Другої світової. Голова Хмельницької міської ради ветеранів Габдульмунер Садиков каже, в місті на обліку в організації перебуває 25,5 тисяч людей, з них 69 тих, хто безпосередньо воював. Ми прийшли сюди возложити цвіти пам'ятникам воїнам, освободителям. Для нас это святое место, поэтому мы идем безо всяких разговоров. Как бы ни воспринимали, но мы пришли сюда возложить цветы к памятникам освободителям, которые погибли, освобождая Хмельниччину. Правители делят нас, ну а мы свое дело должны делать и помнить, не забывать подвиг старшего поколения. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.